Більше про новації в дії дізнаємося від Мстислава Баніка, керівника із розвитку електронних послуг у Мінцифрі. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Ви анонсуєте запуск військових облігацій в дії, що дозволить спонсорувати перемогу України над ворогом і отримати від цього гарантований прибуток. Розкажіть нам, будь ласка, як це працюватиме? Ну, найголовніше, мабуть, я думаю, що якраз поки глядачі дивились от як ваш анонс військових облігацій, у кожного точно виникло питання, що багато людей жодного уявлення не має, що таке облігації, як вони працюють. Тому ми якраз дією і вирішуємо це питання, робимо самі облігації більш доступними, більш зрозумілими, так, щоб будь-хто міг взагалі їх придбати. Як це працюватиме? Взагалі, що таке облігації? Це цінні папери, які випускає держава. Відповідно, люди їх там купують. Ці гроші надходять до економіки, вони підтримують бюджет, підтримують армію і так далі. От. І в залежності від того, який строк цих облігацій, чи кілька місяців, там, чи півроку, рік, чи більше, потім держава повертає людині кошти за ці цінні папери. От, власне, тепер як це буде працювати? Це буде доступно в мобільному застосунку «Дія». Можна буде обрати там облігації, які тобі відповідно підходять по строкам, і, так би мовити, інвестувати в економіку, інвестувати в перемогу і потім отримати ці кошти назад. Пане Мстиславе, я, наприклад, знаю, що кожна облігація матиме назву тимчасово захопленого міста. Це Херсон, Мелітополь, Маріуполь або, наприклад, Крим. Куди от конкретно і на що будуть тратитися оці кошти? Ну, насправді, це загальна підтримка економіки, тобто ми не говоримо про те, що купивши там певну облігацію, ти інвестуєш саме в певне місто, а в інше не інвестуєш, там, грубо кажучи, то, відповідно, це загальна підтримка деокупації українських міст. Пане Мстиславе, незабаром у застосунку «Дія» стане можливим і процес розмитнення автомобілів. Скільки, скажіть, будь ласка, часу це буде займати через застосунок «Дія»? Ну, сподіваємося, знову ж таки, що це класично, як «Дія» вже, я думаю, заслуговує на такий імідж сервісу, в який державні послуги там займають кілька хвилин. Особливість буде в чому? Якщо ти придбав, не якщо, а коли ти придбав автомобіль за кордоном, знову зможеш подати це все через «Дію» заявку на розмитнення, вказати всі дані про автомобіль і, відповідно, коли ти будеш перетинати кордон, просто на кордоні в тебе перевірять, звірять цю всю інформацію, і привітають з розмитненням. Тобто, з одного боку, тобто заявка сама займе кілька хвилин, при перетині кордону недовго відбуватиметься перевірка. Тобто це в рази зменшить, от, власне, за часом проходження от, розмитнення? Це і за часом зменшить проходження, і змінюватись дещо формула по розмитненню. Там вона ще поки фіналізується, тому що ми все-таки, як Мінцифра, технічний реалізатор цієї задачі. Тобто, і все буде більш прозоро, прибереться людський фактор, який міг би впливати на вартість розмитнення. Я думаю, ті люди, які з цим стикалися або цікавились, розуміють, про що йде мова. От, і відповідно, все буде повністю автоматизовано, і навіть там з карти зможеш оплатити це розмитнення без проблем. І в першу чергу, наскільки я розумію, це вдарить і по корупційних схемах. Ну, безумовно. Чому я і кажу, що це буде якраз позбавлення від людського фактору, коли калькулятор розмитнення прийматиме рішення на основі технічних даних, рішення по вартості розмитнення на основі технічних даних про автомобіль і там про його покупку, а не на основі тих даних, які можуть там, на які можна закрити очі чи ще щось. А скажіть, чи є вже розуміння, коли запрацює така можливість розмитнення через «Дію»? Ну, протягом осені, зараз мені там важко сказати точно по строкам, але протягом цієї осені вже запрацює. А скажіть, будь ласка, які ще нові послуги запустили в «Дії», які сервіси от відновилися під час війни?
Так, ну із тих, які відновилися, мабуть, один з найважливіших і найочікуваніших, це можливість поділитися техпаспортом в дії з іншою людиною, шеринг автомобіля, автоматизована послуга, яка працює там за пару секунд після заповнення заявки обома там і людиною, яка є власником автомобіля, і людиною, якій цей власник хоче надати право там мати техпаспорт на цей автомобіль в своїй дії, там за кілька секунд ця заявка обробляється. Ми насправді цю послугу запускали буквально перед повномасштабним вторгненням. Ми її запускали в першій половині лютого, і відповідно потім там через зміркування додаткової безпеки були відключені. Ну і там нещодавно, буквально ж разом з цим, у нас запустились пенсійні посвідчення. Це ну, важливий момент, важливий документ. Чому? Тому що для багатьох людей, у яких, а ми розуміємо, що власники пенсійних посвідчень часто не мають ні ID-карти, ні закордонного паспорта, там, ні водійського посвідчення навіть можуть не мати. Відповідно, для них це один з основних документів, який може посвідчувати їх особу, і тепер він буде доступний в дії. І, власне, якщо там наших глядачів батьки, бабусі, дідусі мають смартфон, можна сміливо авторизуватися, і там підтягнеться власне пенсійне посвідчення. Вони взагалі є які у нас? За віком, за інвалідністю і за там вислугою років. Відповідно, єдиний там момент, який слід врахувати, це те, що пенсійні посвідчення, які були видані до 2014 року, їх немає в цифровому сучасному реєстрі, і щоб він підтягнувся, цей документ в дії, треба сходити до пенсійного фонду і просто перевипустити документ на новий. Це безкоштовно, і там жодних проблем в цьому не буде, треба трохи це зачекати. І також, пане Мстиславе, я дуже вам дякую за цю інформацію. На жаль, ми дуже обмежені в часі. Поговоримо про це наступного разу. Гарного вам дня. До побачення. Це був Мстислав Баннік, керівник із розвитку електронних послуг у Мінцифрі.